Зазвичай у сервісні центри МВС надходять скарги щодо упередженості екзаменаторів. Тих, хто складає іспити на водійські права, навмисно відправляють на перездачу, підштовхуючи до хабарів. Відтепер таких скарг не буде. Практичний іспит записують на камеру, яка встановлена в автівці. Вона фіксує дії і учня, і екзаменатора. Одна камера направлена на вас, інша – попереду. Камера фіксує ваші дії та дії, які проходять навколо автомобіля. Відео зберігається обмежений час, тому у майбутніх водіїв є лише 10 днів на оскарження рішення екзаменатора. Таких ситуацій поки що не було, адже більшість людей відмовляється від відеофіксування. На сьогоднішній день людина може відмовитись відеофіксації, але в майбутньому відмовлятися вже не можна буде. Якщо особа відмовляється, то вона не буде допущена до практичного іспиту. Сьогодні на екзамен прийшло понад 30 учнів із різних автошкіл. Дебют у Дмитра. Юнак мав виконати до 5 елементів. Заїхати в гараж і не зачепити дорожній конус. Розвернутися в обмеженому просторі, проїхати майданчиком та заїхати на естакаду. Дмитро допустив кілька незначних помилок, але екзамен склав. Всі його дії фіксувала відеокамера. Я вважаю, що потрібно. Для того, щоб там не було там між там інструктором там і учеником які договоренності, то є, щоб все було по-чесному, то є, якщо там десь інструктор, десь ви там посчитали ошибку, і от там, що він засчитав, привзято віднесся, то можна обжалувати це все по камері, посмотреть все це, то є, це правильно вважаю. К этому треба було стремитися. У сервісному центрі МВС, де складають іспити майбутні водії, переконані, така новація дозволить ретельніше слідкувати за діями екзаменатора та учня. Це зовсім практично неможливо якісь корупційні види, так як і адміністратора, і екзаменатора, який приймає екзамен, так і іспитуваного кандидата водії. Нововведення підтримують і у профспілці автомобілістів Дніпра. Ми змогли це зробити так, аби кожен студент мав можливість неупереджено сьогодні скласти іспит. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».